Всім привіт! Мене звати Міша Куш, а це мій голуб Юра, і ми сім'я митців. Ми художники. Ми з Юрою робимо картини, прикраси і аксесуари з Юриного посліду. І сьогодні ми вам розкажемо про наш маленький гівняний бізнес. Юра хоче іти вже працювати. Так, Юрі треба какати. Я киянка, але моє дитинство пройшло в селі. Звідти пішла моя любов до птахів, бо батьки завжди держали свійських птахів, типу качок, курей. Я з ними завжди гралась, приручала і навіть лікувала, мене бабуся вчила. За освітою я співачка, і до 2019 року я працювала по професії. Потім помер мій батько, мені дісталась його квартира з боргами, і тут моє життя повністю змінилось. Поки я займалася всіма потрібними документами на квартиру, це мене зайняло півтора роки. У квартирі оселились голуби, і коли я прийшла туди все зачистити, я знайшла у квартирі двоє мертвих пташенят голубів і одного ледве живого. Ото був Валера. Я Валеру виростила, вилікувала і відпустила на волю. Але сумуючи за ним, я почала малювати такі собі жартівливі картини. Ось вони, до речі, позаду мене. Після Валера я почала помічати на вулицях дуже багато хворих голубів. Я їх забирала додому, лікувала, знаходила лікаря. Мені вдалося знайти декілька сімей, які на своїй території влаштували притулки для птахів-інвалідів. І тут я зрозуміла, що моєю метою є робити виставки з цими картинами, розказувати людям за таку от проблему і збирати донати для таких сімей, щоб допомогти птахам-інвалідам. А Юра – це був мій останній голуб, якого я знайшла на вулиці, в нього зломане крило. Він вже не може жити на волі, тому ми з Юрою тепер назавжди сім'я. І потім, як виявилось, що Юра – художник. Юра також, як і я, полюбляє малювати. Добрий день, Юрій. Що будемо сьогодні робити? Жду ваших поручень. Ваша кава, Юрій. Що таке? Ось це Юрина перша картина після повномасштабного вторгнення «Гівняна війна». Матеріал той самий. Натурель. А ось наші гівняні прикраси. І також ми робимо ось такі от тарілочки для зберігання наших гівняних прикрас. Сьогодні будемо з вами відкривати скриньку Пандори. А точніше, збирати матеріальчик для роботи. Поїхали. І що, от вони, брильянти нашого часу. Коштовності, Юрині скарби. Нам треба вибрати красиві, які достойні того, щоб їх увіковічили. Красиві – це отакі, знаєте, правильна форма. Ось він еталон говна, подивіться. Того у нас за неділю виходить жменька гівна. У мене є два способи виготовлення – свіжачок із витримкою. Я вам покажу наглядно. Ось це свіжачок. Це коли береться Юрина какуля, оброблюється і відразу свіженька покривається епоксидкою. Витримкою, тобі ж сушене гівно, на виготовлення такого виробу йде до 10 днів. Це декілька слоїв какуль, які висушуються, оброблюються. І виходить ось такий от фактурний малюнок. Юрічка, нам треба розказати, хто купує наші прикраси. Окей, розкажу я. Все я роблю, так? Ти тільки возмущаєшся завжди, тобі щось все не нравиться, щось це. Хтось бере по приколу, типу, кажуть, подарую свекрусі і не буду казати, що це. Також купують люди на подарунок собі, ті, хто цінують мистецтво і арт. Також у нас є гівняний мерч в такому концептуальному пакуванні, в коробці з-під піци, в білому кольорі футболочка і в чорному. З принтом на плечі ось такої от чудової какулі. Багато людей бояться голубів і помилково думають, що вони всі поголовно просто заразні. У мене були на лікуванні голуби з орнітозами не один, і як бачите, зі мною все окей. Якщо ви палко не цілуєте саме хворого голуба, вам боятись нічого. І також варто пам'ятати, що голуби – це колись одомашні тварини. Люди їли голубів, їли їх яйця, відправляли голубами пошту. І із-за помилки людини голубів стало багато саме на вулицях у містах.
І їдять вони зі смітників не тому, що вони пацюки, як думають багато людей, а тому, що їм просто немає чого їсти, і вони на 100% залежні від людини. Ми з Юрою являємось амбасадорами благодійної спілки «Поруч». Разом з іншими амбасадорами ми вже закрили збір на автоматизовані годівнички для котів та собак в гарячих точках. Частину коштів з продажів ми донатимо на ЗСУ. Ми з Юрою особисто також робимо збори, і наразі ми збираємо на Стерлінг. Я закастомізувала 5 футболок нашого гівняного мерчу по типу тієї футболки, в якій я прокинулась 24 лютого і потім провела в цій футболці десь місяць. Ось, до речі, на мені ця футболка, а кастомна футболка виглядає ось так. Це є наш гівняний мерч з такою. Хто хоче порадувати себе та 100% задонатити, you're welcome в наш інстаграм. 2 роки після повномасштабного вторгнення я перебуваю у Швейцарії, але ось зараз прямую додому навідати маму, навідати свою сім'ю. І хочеться в якийсь момент просто сісти на цей потяг і вже не повертатись назад. Щоб вдома не було обстрілів, щоб була наша перемога. Тому саме головне – донатити всім. Донатити без перестанку до нашої перемоги, ну, і ми з Юрою обов'язково повернемось додому.